Служба безпеки України повідомила про підозру пропагандисту російської телерадіокомпанії, відомий як ВГТРК, Євгенію Поддубному. Як довірена особа вищого військово-політичного керівництва РФ, він незаконно потрапив на територію України у період тимчасової окупації Гостомеля та Бородянки і в'їв свої фейко-репортажі із локацій, де лютували рашисти. Там, за методичками кремлівських кураторів, пропагандист займався підготовкою замовних сюжетів, підтримував збройну агресію проти України, поширював дезінформацію про ситуацію на фронті, а також виправдовував злочини загарбників. Деструктивний контент розповсюджував в ефірах телеканалів «Росія-1», «Росія-24», а також через одноіменний телеграм-канал. Наразі за матеріалами кіберпідрозділів та слідчих СБУ вирішується питання щодо оголошення росіянина у міжнародний розшук. У Донецькій області контррозвідка Служби безпеки викрила двох російських агентів, які розвідували бойові позиції українських військ поблизу Східного фронту. Одного з них затримано поблизу Краматорська. Ним виявився місцевий житель, завербований представником ФСБ. За даними слідства, агент збирав розвіддані щодо дислокації підрозділів ЗСУ і розташування інфраструктурних об'єктів у регіоні. Одержані координати передавав агресору через закриті канали зв'язку. Цю інформацію окупанти використовували для масованих ракетних ударів по Краматорську. Іншого зрадника затримано у Бахмуті. Він коригував ворожі обстріли міста. Для цього створив спеціальну платформу Telegram, де оприлюднював для агресора геолокації переміщення українських сил оборони. На Одещині СБУ ліквідувала два канали нелегального переміщення за кордон українських громадян призовного віку. Затримано організаторів злочинної схеми, серед яких посадовець одного із райвідділів Державної міграційної служби. За гроші зловмисники переправляли своїх клієнтів до сусідньої країни поза встановленими пунктами пропуску. Вартість таких послуг становила від 3 до 6 тисяч доларів США з людини. Наразі затриманим повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Києві СБУ направила до суду матеріали кримінального провадження щодо державної зради посадовців Кабміну і Торгово-промислової палати. Нагадаємо, що контррозвідка СБУ викрила цих чиновників на співпраці з ФСБ. Зловмисники проводили розвідувально-підривну діяльність в органах влади. Також військова контррозвідка СБУ запобігла несанкціонованому зняттю з обліку 5 реактивних авіаційних двигунів на загальну суму більше 3 мільйонів гривень. Цими агрегатами комплектуються багатоцільові винищувачі серії «Міг». Встановлено, що посадовці однієї з військових частин передали відповідне обладнання держпідприємству для дослідження технічного стану та подальшого зберігання. Однак сторони не зареєстрували укладений договір і не оформили звітну документацію. Таким чином, українські винищувачі серії «Міг» могли залишитися у неробочому стані. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ, Служба безпеки розслідує більше 3 тисяч кримінальних проваджень щодо посягання на територіальну цілісність України.